Зазвичай мій ранок починається з того, що перевіряю, що сталося за ніч. Пробудження, значить, від ранкових прольотів або шахедів. З одного боку, так, уже всі звикли, з іншого боку, ну, всі, коли чують цей звук, розуміють, що в якомусь місці хтось десь постраждав. Я народився в Алеппо, мама мене з Харкова, батько з Сирії. Приїхали ми в Україну в 2012 році через війну, через бойові дії, які там почались в місті. Приїхали ми саме в Харків, тому що тут просто у нас були родичі, до яких ми могли переїхати. Дуже багато родичів у нас там залишилось в Алеппо. І там багато хто з двоюрідних братів, сестер вже встигли, коротше, і одружитись, і народити, і розвестись, і ще щось. В Сирії зазвичай п'ють такий мега-солодкий, мега-концентрований, мега-гарячий чай, тому що в гарячому кліматі це допомагає якось з теплообміном, балансуванням температури, все таке. І загалом його п'ють з таких маленьких піалочок. І зазвичай за сніданком ще беруть купу солоних топінгів, які їдять з лавашом і з цим мега-солодким чаєм. У нас просто в родині з самого початку був такий мікс, тобто і сирійських, і українських традицій. І мені в Алеппо мама готувала, коротше, і борщ, і кебабу якісь. Кухня в деякі моменти є спільні, мені здається, ну воно прикольно міксується. В Харкові є багато, до речі, і закладів, які там і ліванцями, і сирійцями, і іншими відкриті або працюють там. Так, є схожості по менталітету між українцями і сирійцями. Там, наприклад, гостинність, якщо особливо порівнювати з традиціями, які в селі українському, які більше збереглись. Там, наприклад, це зібрання великою родиною, там ледь не всі родичі приїжджають, там по 40 людей, щось там святкують і так далі. І Харків – це друге місто в Україні, і Алеппо – це друге місто в Сирії, там після Дамаску. От, і те місто знаходиться на прикордонні. Там з Туреччиною, тут з РФ. От. Мені здається, не було прям чіткого дня. По моїм відчуттям, ну, зрозуміло, там був чіткий день, коли там почали на демонстрації нападати урядові війська. Коли було вже якісь там обстріли в Алеппо, і оце виходить влітку 2012 року. Нам допомогло українське МЗС, тому що у нас мама громадянка України, і вони тоді евакуйовували родини з українськими громадянами. І там спочатку забирали людей в Алеппо, потім в Дамаскі, і потім приземлялись в Києві. Але це був такий, ну, зрозуміло, не цивільний літак, а якийсь військовий десантний. Прям. І там, виходить, чоловіки сиділи в десантному відділенні на цих трубах на другому ешелоні, а внизу на лавках сиділи там жінки і діти. Це для дитини теж новий досвід, і не зрозуміло, як на нього реагувати, бо нема ще якогось іншого бекграунду, щоб зрозуміти взагалі, що відбувається. Тому, ну, в основному сум якийсь. Ну, і було постійне відчуття от протягом 5, 8, може 10 років, як ми вже переїхали, постійно відчуття, що от наступного року ми точно переїдемо. От там доробимо такі-то справи, тут такий синдром, я не знаю, як його назвати, постійного бажання повернутися. Ну, я думаю, що багато хто теж зараз з тим стикається, хто тимчасово переїхав. Мені здається, що дім у тебе завжди в серці буде, ну, той, звідки ти. Твоє місце, де, от, знаєте, де ти все можеш робити. У мене був приватний будинок, у мене було багато квітів у дворі, у мене було так, як мені треба. Це не була якась зйомна квартира, де я не можу певні штуки робити. Мовчань знаходиться дуже близько до російського кордону. Не мої домівки, не домівки наших пацієнтів, більшості їх немає вже фізично. Посеред міста проходить лінія фронту з одної сторони, наші українські військові, з іншого Орда. І, ну, воно все, знаєте, як лінія фронту, вона може змінюватися, але фізично міста вже немає.
Сімейний лікар це єдиний лікар, який покликаний не тільки лікувати те, що вже відбулося, а от попередити те, що ще не відбулося, і щоб воно і не відбулося. Тому ми, починаючи з діток з народження і закінчуючи, найстарша пацієнтка наша мала 107 років, тому це вікова категорія людей, яких ми обслуговуємо. Ми попереджаємо захворювання і лікуємо, якщо вони стаються. Для профілактики ми використовуємо огляди, якісь вимірювання щорічні, там холестерин, глюкоза, тиск, індекс маси тіла і, звісно, багато вакцинації займаємося. І завдяки вакцинації наші пацієнти менше хворіють, це радує. Багато п'єте рідини. Якщо температура дуже висока, парацетамол 1000 мг. Зараз я напишу. Все, вже пишу. Ага. Все, давайте. Тривоги постійно. Такий стан без тривоги, він дуже нетривалий, тобто або відбій, або тривога. На жаль, ми звикаємо до цього. І прийоми, на жаль, теж проводимо. Доводиться виконувати різні роботи і приходиться тягати з собою купу інструментів, бо не знаєш, що тобі знадобиться. Тому тягаємо всі баули, чемодани, засоби малої механізації. Підручними засобами будемо зараз полицю вирізати. На столах це буде більш виразно. І оця пора, вона дає красу деревині. Ну, якщо буде експлуатація нормальна, буде стояти на віка. Як казав один дідусь, ми всі працюємо на грані помилки. Тому треба, коли робиш, треба робити те, що робиш, і думати про це. А так, звичайно, згадуєш дитинство. Я народився в місто Гірське Луганської області, яке входило до складу, як би зараз сказали, Первомайська територіальна громада. У мене батько був покійний керівником ремонтно-будівельної ділянки. І столярка була. Майже весь. Коли не гуляєш з хлопцями, то приходиш туди і щось робиш. Спочатку грався, то кубики, то палички якісь. А потім вже на канікулах почав працювати. Учеником плотника, тесляра по 4 години. Заробляв гроші. З дозволу батьків. Батькові в перший рік прилетіла, звісно, тоді ж комуністична партія. Казали йому, що ти дітей експлуатуєш. А на слідуючий рік він дітей вже не став брати, тому що в тому році прилетіло. Так йому прилетіло за те, що ти не береш. Діти хочуть, а ти не береш. Якось подобалось з деревом працювати. А далі підприємницька діяльність. Пішло-поїхало. Оренда цеху, викуп цеху свого.
Було своє производство, виробництво. З братом у мене було сумісна власність. І все життя до 14-го року прожив там, в місті Первомайськ, Луганської області. А в 14-му році вимушений був переїхати в Харків. У дружини тут сестра була двоюрідна. І вони були у них в гостях. Ну, я тоді сюди приїхав. І в 14-му жили мислями, що ось-ось, тому що Сєвєродонецьк відбили, Ліщанськ відбили, Попасну відбили. А що там, Попас на 5 кілометрів Первомайськ. Ну, а на Первомайську все і застопорилося. Я пожив якийсь час в Києві, якийсь час там в області, в Харківській, якийсь час у Львові. І, коротше, ну, в Харкові найзручніше, мені здається, така комбінація. Тобто не за велике місто, не за маленьке. От. І тут є і якісь мейнстрім-сцени, і мистецькі, і взагалі інформаційні там, і тусовки. І є якесь місце для андерграунду. Тому прям дуже зручно. О, Салтиков-Щедрін взагалі чудово. Іноді ми тут спалюємо ну, різні там упаковки, понятно, там коробки всякі. І в тому числі російську літературу різноманітну, яку приносять там наші друзі або ми. Мені здається, достатньо символічно, правильно, що такі речі стають настільки непотрібними, і це чудовий спосіб попрощатись з ними. Ходив, коротше, в ту ж школу, куди ходила моя мама. Вона російськомовна. Вчителі там були, понятне діло, там деякі ватники, совки. Років, напевно, до 14 я був таким аполітичних слеш російського, ну, ви зрозуміли, яких поглядів, типу там побєдобєсі у нас ще в школі було десь до 16-го року. Дуже, коротше, це вплинуло. А потім, коли я почав займатися студентським активізмом, цікавитись політикою і так далі, я подивився там різноманітні документалки про Майдан і про все інше. В мене там все перевернулось, ну і все. А ось з тих пір я там почав вчити українську і так далі. Ну, остаточно от я перейшов спочатку повномасштабки в основному. Були в школі і всякі там чвари, і сварки там по етнічним якимось знакам. Іноді я згадую момент, коротше, як мені діти в дворі кричали на мене, типу, не русський, і тикали пальцями. І тоді це сприймалось як, типу, образа. А зараз, думаю, слава Богу, мене, типу, так називали. Фух. Найбільше тих теплих спогадів з переїздом, пов'язаних в Україну, ну, пов'язаних з Салтівкою. Салтівка – це такий спальний район, але з величезним ком'юніті. В цьому районі є все, коротше, щоб в ньому жити і навіть не вилазити з нього. Ну і найбільша зла іронія така в тому, що його гатила русня, наче це найбільша військова база НАТО в Європі, яка може бути. Там з першого дня мінометні всякі прильоти, касетні, з авіацією, скиди фабів. Ну це просто, наче тут величезне дослідний, як це, іспитательний полігон, а не місто. 24 лютого я прокинувся, мене будить мама, каже, от все таке, все почалось, я дивлюся це звернення Пині. Коротше, не дуже зрозуміло стає, що робити в цей час, але оскільки у нас був якийсь досвід, ми там швидко зібрали все, у нас документи там завжди всі в одному місці лежать. От. І, коротше, там кілька днів ми так прожили в укриттях.
прилетіло мінометом в сусідню з нами панельку, тоді ще прилетіло в під'їзд, в якому жив мій шкільний друг давній Єгор. Я йому дзвоню, він годинами не відповідає, мене отак от, ми сидимо в укритті, зв'язку нема, коротше, нічого не понятно. Я йому по ітогу десь в 9 додзвонився, виявилося, що з ним все норм. Він навіть не зрозумів, що в його будинок типу прилетіло, хоча це прилетіло прямо, коротше, під ним. Це такий музей терору. Якби це там якось звучало дивно, тому що це от буквально під відкритим небом просто там сотні тисяч знищених життів. Там у мене, наприклад, сусідка там на Салтівці від інфаркту промерла, в Польщі вже. От. І тобто, взагалі, якщо задумувати, скільки життів непрямим способом знищила війна, то це взагалі можна типу, дійти там до якихось мільйонів. Але от Салтівка 22-23 це такий свій вайб, тобто ввечері там виходиш, там, понятно, рано починається коменда, рано темніти починає, в Харкові дуже довго ще вуличне світло не працювало. І там люди у дворах там щось готують, смажать, костри розводять, тому що блекаути, там нема нічого. Такий, от в цей момент відчувалося, що от, як всі люди тут були єдиним цільним якимось організмом, в якому кожен закривав якісь потреби, чужій допомагав, і при цьому йому допомагали. Там ми з друзями ходили по Салтівці, якраз розносили волонтерські ці гуманітарні пайки різні, там маломобільним, літнім і так далі. Там збирали запити, кому що потрібно. Не дивлячись там на всі ці проблеми, все одно хтось повертається, хтось через блокауту виїжджає, хтось новий з'являється, як там переселенці з області. Доброго дня. Присідайте, будь ласка, сюди. Мене звати Анастасія, сімейна лікарка. Скажіть, будь ласка, що вас до мене сьогодні привело? Це щось мене нежить, якось не дуже почуваюся. Наприкінці 21-го року ми працювали я, ще одна сімейна лікарка, яка набрала декларацію. Ми також взяли ще лікаря-узіста. Ще одна лікар приходила, платні консультації надавала. І нам стало мало місця в тому приміщенні, де ми були. Ми знайшли дуже круту локацію, ми домовились, почали ремонт. Завершили ремонт 23 лютого. І 23 лютого пішли вже розставляти, хто де буде сидіти. Вклали всі кошти, які в нас були в ремонт, обладнання. Взяли кредит. Ну, в общем, насправді думки про те, що може бути війна, ну десь там дуже далеко були. Мій батько казав про те, що буде війна, бо він дивився аналітику, він бивший військовий. І він казав, що ви дуже поспішаєте щось відкривати, тим більше Вовчанську. Але ну, якось, знаєте, в 14-му, коли нас пронесло, то здавалося, що тепер нас пронесе назавжди. А вже 23 лютого, коли ми сіли ввечері вечеряти з чоловіком, і він каже: Настя, ми, мабуть, не відкриємося. Кажу, та ну як це не відкриємося? Кажу, у нас же все готово. Ну, кажу, ну не відкриємося там 1 березня, ми планували 1-го. Кажу, ну відкриємося 5-го, ну, типа якісь там дрібнички. Він каже, та ну, скоріш за все, взагалі нам потрібно сьогодні буде ну, не сьогодні збиратися, а завтра уїжджати, бо він в цей вечір з 23 на 24 чергував на швидкій. І він не міг фізично якби уїхати. Вже десь о 4-й ночі почались дуже сильні обстріли. В Вовчанську було чути надзвичайно. Ну, як я зараз вже розумію, то моя медична сестра, вона зі Стариці, це біля Вовчанська село. І в них там були вже важкі бої. А через Вовчанськ воно все летіло туди, ну, тобто на Харків. Ми всі зібрались 24-го і поїхали з дому назавжди. Ну, ось так. На 24 лютого ми вивезли тільки себе. Я взяла рюкзак, взяла свій фонендоскоп, документи, печатки і все. Я не можу сказати, що це ключовий інструмент. Мій чоловік сказав, що треба
ну, щоб нам виїхати. Те, що ми медики, це дуже круто, бо якщо нас зараз росіяни зупинять, ну, типу, ти покажеш, що в тебе фонендоскоп, я покажу свою скоряковську форму, ну, з швидкої допомоги, каже, і є шанс, що нас не вб'ють відразу, бо він учасник АТО. І списки учасників АТО колаборанти передали ще до початку війни всім цим. Ось. І насправді, ну, от як я зараз вже знаю цю історію, що ми, виходить, виїжджали з Вовчанська, коли перша колона вже пройшла, а коли ми їхали, виявляється, що за нами йшла друга колона російської техніки. І тобто, ну, доля нас зберегла, ми не бачили її, ми проїхали, але якщо, мабуть, ми б ще поквапились трохи, то хто знає, чи ми вижили чи ні. Бо перші люди, яких розстріляли в Вовчанську, їх розстріляли ще в 4 ранку 24-го. Було дуже страшно. Насправді, от ця дорога до Харкова, вона, мабуть, була, ну, навіть не до Харкова, а до Салта, вона страшніша, бо, ну, от їхали, як, знаєте, типу, що десь поряд може бути смерть. І... Ось, ну, на щастя, ми прорвалися. Володимире, дивіться, це добре, що ви зробили тест. Результат тесту у вас грип Б. Грип Б – це той штам, ось ми проводили тест на антиген грипу А плюс Б. Цей штам грипу, він є найбільш важким, який є в цьому сезоні. Ви вчасно звернулися за медичною допомогою, це дуже добре. І лікування, яке я вам призначу, воно допоможе вам уникнути ускладнень. Зараз мені потрібно декілька хвилин для того, щоб занести всі необхідні дані в електронну систему охорони здоров'я. Ось. Ви посидьте біля мене, можливо, в мене буде там пару запитань, щоб вам відповісти. Так. Було складно, бо, ну, по-перше, фінансовий тягар цього всього. Були кредити на обладнання, на лізинг, от, наприклад, цього УЗІ-апарату. І для того, щоб навіть це все покрити, потрібні були кошти щомісячно. Ну, враховуючи те, що я знала, ну, навіть як там, знаєте, як я знаю, як лікувати людей, я в цьому знаюсь, я знаю, що вимагати від тих, кого я беру там в команду, то я вирішила, що, ну, треба ризикнути, тому що якщо зараз це не зробити, в нас же контракт з Національної служби України. Вони давали певний час на те, щоб, ну, якби розібратися, що ви далі хочете робити, ми вам будемо ще сплачувати за ваші декларації, бо ми онлайн все одно продовжували консультувати. Але, ну, цей час не мог бути безкінечним. І тому от, ну, вони там питали на початку 23-го року, що ви плануєте. Я кажу, ну, я планую вже очний прийом продовжувати. І дуже хотіла побачити всю свою команду, бо після деокупації всі роз'їхались. Тут і зараз треба тактику виробити, чи призначати їй статіни, чи не призначати. Ми можемо призначати статіни в таких випадках, коли неможливо його вмовити, щось там здавати. Ми можемо призначати статіни емпірично, але орієнтуючись на шкалу. Зараз моя команда – це майже 90% переселенці з Вовчанська. Тетяна Васильівна, ми з нею працювали в Вовчанську. Аліна, моя медична сестра, це взагалі та людина, завдяки якій також, ну, все, що ви бачите, воно також відбулось, тому що мені пощастило з медичною сестрою, ще коли я сама була, от, і ми відразу з нею вдвох розпочинали. Це ті, хто от, з нашої той команди. І ми набрали ще лікарів, які працювали в Вовчанську, але в інших установах. Хтось працював там за відділення дитячого, хтось в сімейній медицині. І також об'єднались. Більшість навіть сумісників це теж вовчани. Тому це не спеціально так сказати. Ну, тобто в мене є двоє людей, які з Харкова працюють, але, ну, чогось, можливо, враховуючи, що тут збираються пацієнти з Вовчанська, дуже, ну, майже всі з Вовчанська. Тому у нас тут така якась діаспора, можна сказати. Як батарейки підсідають, водичка, кава і кофі-брейк. Загострилася ситуація у нас 22 липня 2014 року. Почались активні бойові дії. 2 тижні я пробув вдома. 2 тижні. Ситуація погіршувалась кожним днем. Можна сказати, була вже гуманітарна катастрофа в плані того, що не було електрики, не було газу, не було води, жара сумасшедша.
Навіть у когось, що було там припаси в якихось морозилках, вони всі просто зіпсувалися і були викинуті. Прийняв рішення, і 2 серпня я виїхав з дому. Вранці була можливість, якщо часов 7-8 ранку тишина, значить сідаєш і виїжджаєш. Приїхав я в Харків, часиків, мабуть, вже, мабуть, о 3-й дня. Мене чекала дружина, рідня. З корабля на бал мене одразу потягнули на футбольний матч на Металісті був. Я не знаю, хто з ким грав. Я не розумів, що взагалі відбувається. Я оттуда приїхав, тут просто там життя закінчилось. Тут приїжджає, життя буяє, тут футбольний матч. Ну, потроху почав приходити до себе. Чи до себе, чи в себе, чи до себе. Ось. Все сподівався, що настане той момент, коли таки ж поїду додому. Ну, а потім чим далі, тим воно розумієш, що все вже не те. А зараз це вже 10 років руського міра там зробили свої діла. І щоб там не відбувалося, щоб там, хто там не знаходився, все одно, що це твоє дитинство. Це могила батька. Ну як це? Нерухомість – то все ерунда. Рано чи пізно, я думаю, все одно все повернеться на свої круги. По-іншому не должно бути. Вітаю вас у мистецькому укритті. Проходимо. Це у нас укриття, це найбільш безпечне місце в цьому підвалі, в цьому просторі. От з одного боку тут противибухові двері металеві, з іншого боку відреставровані автентичні двері з металевою накладкою. От. Ну, всі тут ремонтні процеси відбувалися разом з комісією ДСНС, і у нас тут уже скоро ми отримаємо дозвіл офіційний статус укриття. Коли постало питання, де починати реставрацію в будівлі, то вибір одразу, очевидно, впав на фідал, тому що всі розуміли, що Харкову необхідне якесь місце, де люди можуть безпечно збиратися на культурних подіях. Власне кажучи, те, як зараз підвал виглядає, це те, як ми б хотіли зробити весь культурний центр. Це така трохи ілюстрація того, як виглядали приміщення центру до якоїсь реставрації. Тут у нас буде майстерня керамічна. Ось. А там у нас заплановано щось на кшталт такої великої спільної майстерні. Неподалік будівлі в 22-му прилетіло. Це приміщення не використовується. Тут сюди вікна вибиті внаслідок прильоту, ну і так далі, по всьому центру. Будівля 1896 року. Називалась типографія імені Яковлева. Ну і там з періоду пізніх 80-х, якщо я не помиляюсь, в будівлі більше нічого не робилось. Я відчуваю натхнення, тому що я розумію, який тут є потенціал, що тут можна зробити. І у мене є бачення того, як ми можемо робити. Кожного разу, коли я сюди заходжу, а я сюди заходжу майже кожен день, розумію, що ми все це робимо не просто так і не для нікого. Тут, до речі, опалення в 2000-х. Якась жінка на металобрухт здала, яка була минулою власницею. От. Ну, тут у нас всюди запланований ремонт, реновація, але це все таке питання часу.
Алло, Галина Сергійовна, добрий день, це Анастасія Петрівна. Збираюсь на вас на визов. Ви вдома? Угу. Дома, хорошо, все. Да, до побачення. На дому вирішуємо питання з пацієнтами, яким важко дістатися до нашої клініки. Пацієнти, які маломобільні. Звичайно, хто маломобільний. Не можу сказати, що ми дуже часто їздимо, лікарі нашої клініки, на виклики, але інколи по-іншому не можемо і їздимо до наших пацієнтів. Розкажіть мені, будь ласка, як ви? Ой, по-всякому. Як давлення? По мірі, що в них давлення, то вище, то нижче. Я ж контролюю, бо після інсульту мені ж треба я контролювати. Угу. Добре. Якісь болі в спині, в колінах, в суглобах? Є. Спина дуже болить в мене. Від глаукому приймаєте? Обов'язково, бо сказали, що це вже до кінця життя. Це у вас така красива. Так, це внучка з Польщі прислала. Ага, дуже така яскрава. Ці кольори веселі. І малюнки, так? І малюнки. Вже пише. Вони з Польщі, ну так. Бабушка Галя, бабушка Люба, всім бабушкам по малюнку. Малюнки такі, ну, головне, що красиво. Ні, ну це ж творчість дитяча. З кожним роком будуть вже більш такі яскраві, красиві. Так, зараз намагайтесь розслабитись. Зараз 150 на 110, трошки повишений. Ну, можливо, що через те, що я приїхала, ви трошки відчувалися. А в цілому болі в серці, якісь приступи стенокардії бувають часто? Бувають, не часто, ну бувають. Ну, коли бувають нітрогліцерин під язик, і можна якісь дихальні, то подихати, якась такі психологічні практики, щоб заспокоїтись. Добре, може ви маєте до мене якісь питання, ще щось обговорити, обсудити? Та я, якщо прийду до вас там, і ви мене там вже приймете, тоді ж прийду. Хорошо. Ну, приїжджайте, як уже трошки епідемія ця спаде грипу, тому ми намагаємося зараз, щоб люди бо просто так на планові поки менше. Я думаю, що ще пару тижнів епідемія закінчиться і можна буде, як завжди, планово до нас. Дякую. За ці 3 роки, я думаю, вже ми пережили такий феєрверк емоцій. Від падіння до взлету. Живеш в цій турбулентності, ти не розумієш вже деякі моменти, до чого воно йде, і коли воно все закінчиться, ти вже руки то опускаються, то емоційні гойдалки такі, що не дай Боже. Тому тут тільки живеш надією. Алло. Да. Ну я уже, вот он я. Такі місця надихають. Своє робиш, дивишся, що люди теж щось роблять і що не дарма може воно все.
працювати. Мої вироби це ці столи і зборка меблів. Зробив обклад ясеневий, пофарбував його і встановив на меблі. Ну, столи – це основна робота, основний об'єм роботи був. Оці столи. Масив ясеня, закритий спеціальним маслом. Поверхня законсервована. Буде тут кав'ярня повноцінна, буде книжковий магазин. Ну і простір якісь І заходи, просто, мабуть, да, буде. для роботи, для відпочинку, для роботи, для культурних заходів. Ну, як коворкінг-центр, так? Коворкінг може бути. Для цього ці столи потрібні ще. Да, полицю повісили, те, що ми робили зранку. Ну, пройшло все нормально. Буває. Починаєш монтаж, то там щось не так, то пробка не так залізе, то ще щось. Тут все. Все пішло так, як треба. Да, не дивлячись на таку обстановку, скажімо так, напруджену, все одно життя перемагає. Іде процес. Люди. От, наприклад, цього закладу. Люди вкладаються, відкриваються. У нас сьогодні активний покатушний день. Так. Оце вже будемо займатися творчою роботою зараз. Взагалі робимо такі ручки на двері і робимо полички. Коли ти працюєш в столярці і ти приймаєш закази, то там все сугубо індивідуально. Це заводи, де поток, де працюється на магазин, а якщо ти працюєш з клієнтом віч-навіч, то там все індивідуально. Можемо зараз її пофарбувати. Фарба у нас без ґрунта працюється. Важко до екватору робіт йти. А як екватор пересік, все, вже як з горки спускаєшся. Люблю завершати процес. Як воно не завершене, то наскільки воно важко не йшло, буває прям така в'язкість якась. У нас філософія вже включається, коли виріб готовий, коли він стоїть, коли він вписується в інтер'єр, коли він приносить задоволення клієнту, ну і тобі він приносить задоволення. Ти відчуваєш, що робота зроблена, і всі від цієї роботи отримують позитивні емоції. Зараз у нас іде підготовка літературного слему. У нас зараз в Харкові всі заходи починаються рано, оскільки у нас о 9:30 вже перестає ходити громадський транспорт, об 11 у нас вже комендантська година, тому у нас заходи починаються десь о 5-6 вечора вже в основному. Не догукають свої пісні.
слова кохання, а ще я з тих. В чому ідея? В тому, що у нас в культурному центрі, в культурно-громадському центрі нашому є багато різних резидентів, які кожен займається якимись своїми напрямками та сферами. Але при цьому ми дуже часто колаборуємось для якихось спільних подій і так далі. Окрім, значить, культурних напрямків, у нас ще є урбаністичний напрямок, є музичний ще напрямок, який теж місцями перетинається з іншими якимись громадськими та суспільними ініціативами. Ми працюємо з ветеранами іноді. У нас, наприклад, там ветеран Кракену Олег Рокер проводив виставку в галереї. Тобто ми намагаємось якомога більше охопити різних сфер, для того, щоб люди з цих різних бульбашок могли перезнайомитись, щось зробити. Тому що мистецтво – це як відображення того, ну, якихось емоцій, переживань, поглядів, думок і історій, які відбуваються прямо зараз. І це дуже важливо, щоб це відбувалось, тому що це допомагає як заархівувати цю як епоху, час, так і допомагає людям психологічно розвантажитись. Те, що ми тут робимо, те, що я тут живу, те, що я тут роблю, я, умовно кажучи, не можу собі уявити, щоб я цим займався в якомусь іншому місці. Тому, напевно, це є таким головним індикатором того, що я сприймаю його як дім. Щодо безпеки, ну, звісно, останні дні, наприклад, не стріляють, то якось, ну, так, розслаблені. Бувають дні, коли дуже гучно, особливо, коли є втрати серед людей, то в ці дні, звісно, страшніше. Мені дуже хочеться, щоб перестали погибати хлопці наші. Тому що от в неділю загинув син нашої медичної сестри Світлани. Надзвичайно чуйна людина, надзвичайно сміливий хлопець, 27 років тільки було йому. Я не можу сказати, що я почуваюся в безпеці за свою дитину маленьку, за себе. Але це був такий мій вибір, за який я несу відповідальність. Це я вчора їздила на виклик до новонародженого. Сталося так, що в нас Денис загинув, а в цей же час народилася дитинка в моєї пацієнтки. І якось, знаєте, такий прям, ну, колообіг життя, він триває, діти народжуються, діти ростуть. Ну, тобто життя дійсно триває в Харкові, просто воно, знаєте, схоже зараз на якесь таке життя от в очікуванні чогось. І от уже 3-й рік в очікуванні чогось, що здається, що щось має статись і все розквітне, все заблищить знову фарбами. Ну от поки воно таке, ну, трохи не таке яскраве. Привіт. Привіт. Вербально ми постійно разом. Ми один від одного, скільки вже 10 років як нашому шлюбу. У нас 2 дітей. У нас дуже хороша дівчинка, їй 8 років, хлопчик 2,5 роки. Тобто хлопот у нас завжди вистачає. Ми другу дитину планували скільки? 5 років. Думали, то заробимо грошей, то щось там. І, коротше, Анастасія завагітніла і війна почалася. На жаль, дім наш зруйнований, але мені здається, що ми побудуємо якесь життя нове, коли закінчиться війна. Інколи, знаєте, коли ти вже лишився, ну, тобто найдорожчого там дому, да, то інші труднощі, вони сприймаються вже не так, ну, не так, що це щось таке страшне і що не можна подолати. Тобто вже далі
певно, що можна багато чого. Головне, щоб було життя. Життя – це те, що найважливіше. Очікуємо, що завтра буде, як буде завтра і в нашої країни. І воно буде, знаєте, як після темної ночі завжди буде яскравий світанок. І ми цього дочекаємося. І навіть, можливо, зараз найтемніші часи і в нашому житті, і в житті нашої країни, але обов'язково буде попереду щось хороше. І ми в це віримо.